За добу з 14 по 15 серпня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Загалом за добу рятувальники здійснили 27 оперативних виїзди, з яких на ліквідацію пожеж 17. У тому числі пожеж, спричинених військовими діями – 5. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Ізюмському – 3, Чугуївському – 1 та 1 у Харківському районах області. Горіли приватні житлові будинки, складські приміщення та сміттєзвалище. Всі вони були оперативно ліквідовані силами підрозділів ДСНС. Чугуївський район. О 11:25 внаслідок ворожих обстрілів зайнялося складське приміщення на площі біля 5000 квадратних метрів. Від ДСНС було задіяно 10 одиниць техніки та 60 рятувальників. О 13:43 пожежу було локалізовано та о 18:29 ліквідовано. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 3 ворожих боєприпасів, що не розірвалися.